ток-шоу «Хороший день». Добрий вечір. В наступні півгодини ми будемо говорити про відновлення нормального ритму життя у звільнених від тероризму містах на сході країни. Наскільки швидко це можливо? Розшифруємо слово «блокада», ну і спробуємо з'ясувати, який саме сюрприз міністр оборони Валерій Гелетей підготував терористам у Донецьку. Ну, розпочинаємо з картинки зі Слов'янська. Приєднуйтесь. Зайшла міліція, це буде весільні сводні отряди міліції, воєнні потихоньку з міста вийдуть. Машини гуманітарного груза будуть сюди підходити, а ситуація в місті стане нормальна, якщо тут буде вода або крема. Спочатку давали по дві буханки, по дві булки хліба в руки і по дві бутылки двухлітрової води. Тепер йде процес видачі продуктових наборів. Ну, зі свого боку, Росія продовжує матеріально і технічно забезпечувати терористів на сході України. Про це сьогодні говорив Данило Лубківський, заступник міністра закордонних справ. В свою чергу, ми бачимо, що нормальне відновлення нормального ритму життя цих міст, а саме Слов'янська і Краматорська, відбувається за рахунок налагодження каналів гуманітарної допомоги. Але от, за словами міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, виходить так, що без водопостачання та енергозабезпечення нормальне життя неможливо. Євген Лупаков, голова спілки офіцерів України, капітан першого рангу, сьогодні в студії «Хорошого дня». Я вас... Добрий вечір, вітаю, Максиме. Пан Євген, отже, чого недостатньо? Ми розуміємо, що не тільки води і електроенергії, так? Людям, які впродовж кількох місяців чули постріли і вибухи, і споглядали, мабуть, і не одна людина, як гинуть їхні сусіди. Можливо. На сьогодні, та ні, мабуть, вже багато-багато років по всій Україні, і особливо зараз на сходних теренах, недостатньо інформації. Всі ці роки незалежності України Росія вела проти України інформаційну, а останні роки вже другий етап інформаційної війни – це психологічну війну. Ми знаємо, що, і це я знаю як людина військова, це я тепер зрозумів вже, що найбільшою ефективною зброєю є слово. Засоби масової інформації. Згадаємо 1917 рік. Росія оголосила війну Україні офіційно. Більшовицька Росія. В грудні 17-го року. Центральна Рада довго думала і в січні оголосила війну Росії. Але коли пішла банда Муравйова на зустрічі, змогли виставити всього 300 крутянських студентів. А в цей час в Києві знаходилося 7 тисяч вишколених в боях Першої світової війни, озброєних, на той час, як кажуть, до зубів, військових, які оголосили нейтралітет. Бо Троцький перед посиланням банди озброєної Муравйова в Київ послав своїх пропагандистів. І вони розклали 7-тисячний гарнізон Києва.
Так, прийшов Воров'єв. Щоб люди зрозуміли, про що ми говоримо. На Київ поки що ніхто не йде. Так? Отак. Оптимістично будемо на це дивитися. Коли ми згадуємо сказати, цих 7 тисяч людей, це... ми хочемо сказати про Крим, я так розумію. Так? Що, я хочу сказати от про силу слова, що тоді... Тоді не було телевізора в людей. Але були агітатори. А сьогодні є телебачення, є інтернет, є газети, є радіо. І сьогодні, ви розумієте, навіть спілкуючись з людьми, з якими я спілкувався буквально рік тому, та згадаємо, 5 квітня минулого року, Севастополь. Четвертий рік підряд Севастопольська організація спілки офіцерів України проводить в Севастополі автопробіг з українськими прапорами, з прапорами військово-морських сил України, з прапорами спілки офіцерів України. Нас вітають в Севастополі, нам сигналять, нам раді, що ми йдемо автопробіг по Севастополю. Перший рік нас яйцями закидали, в другий раз на нас свистіли, на третій рік пройшло це так нейтрально, а на четвертий нас вітали. І не пройшло і року, ми маємо події в Криму за рік. Ось що зробили засоби масової інформації. Навіть така невеличка дрібничка. От ми бачимо на екранах єдина країна, єдина країна. Це щось таке не від... Це хороша ініціатива, насправді. Цікава ініціатива. Але хто її придумав і навіщо? А чому не єдина Україна? Не єдина є Україна. А що таке? Там є прапор. Ну, це ми вже відволікаємося. Ні, це дуже важливо. Бо якраз оцим, оце вже є елемент психологічної війни. Питання моє було в тому, чого не вистачає для нормальної життєдіяльності міста. Я от, слухаючи вас, зрозумів, що не вистачає телевізора. Першим чином треба включити правильний канал і слухати, що говорить Київ. Не вистачає людям сьогодні правильної подачі правди. Ми намагаємося робити правильно, освітлювати ці події з усіх точок зору. Якщо дозволите, зараз ми зробимо невеличкий ліричний відступ. Можливо, людям буде цікаво послухати. Сьогодні Галина Титишин, це такий журналіст «Української правди», вона знаходиться там зараз, в Слов'янську. Вона написала цікаву, це не стаття, це така кореспонденція, розумієте, за жанром. Це збір фактів і думок людей в якомусь художньому викладі. Я тут уривок один хочу зачитати, він насправді геніальний. Отже, це все називається «Після звільнення. Двокрапка. Слов'янська. Учиться жити мирно». Ополченці теж видавали продовольчі пайки, але про них місцеві говорять радше з роздратуванням. Хтось розповідає про буханку хліба й годі, хтось про прострочені харчі. Хоча на складах самих денерівців були коробки з гуманітарною допомогою з написами на кшталт «Мешканцям Слов'янська від Санкт-Петербургу», якими ополченці не ділились з місцевими. Ковбаси, які видавали, навіть собаки не їли, каже молодий чоловік. Він помітно виділяється вже тим, що прийшов гуляти з дружиною і двома маленькими дітьми. Більшість людей навколо пенсіонери, хоча точно сказати, скільки людей і якого віку складно. На одній з вулиць трохи далі згоріла будівля, а поряд ще кілька з пожмаканими дахами і розтрощеними стінами. Ви звідки? З Києва? Бачите, що натворила Нацгвардія? Морили нас у блокаді, а тепер на камери роздають пайки. А ви скажіть, нащо вони по наших домівках стріляли. Будівлі міськради СБУ цілі, а в людей без вікон і дверей. Це буквально кричить місцева мешканка Марина. В одній руці в неї пуста пляшка для питної води, а у другій пакет, з якого стирчать верхівка алоє. Я колупалася у квітах на подвір'ї, поки не почула ось це і вже автоматично почала бігти в яму ховатися, вигукує вона. Жінка зла й на сепаратистів, вона взагалі сердита на державу. Тут таких чимало. Це лише уривок. Я раджу вам знайти цей матеріал, його почитати. Він малює настрої людей абсолютно різні. Звернули увагу, хлопець, який вийшов гуляти з дітьми вперше за кілька місяців. Він спокійно ходить зі своєю дружиною також. І от людина, яка ніяк не може зрозуміти, що ж сталося. Але ви звернули увагу на її акцент. Вона не задоволена сепаратистами, але вона ненавидить Національну гвардію. От там ще немає слова «правий сектор», яким їх постійно лякали. Люди зазомбовані. Оце саме страшне, що
відбулося і в Криму, і на Сході, в меншій мірі. На півдні там взагалі це вдалося нейтралізувати. Але там досить значний відсоток людей, так мовити, зазомбовані. І оце я ще скажу. Хліб – це треба людям. Вода – треба людям. Вон мені вчора телефонують наші вояки, які тримають оборону в Донецьку. Кажуть, місяць вже хліба не дають. Сидимо оточені сепаратистами. На сукопаї сидимо. І витримаємо. Що кажуть ці люди, які от ви сказали на блокпосту біля Донецька, з приводу цієї колони ДНРівців, яка зайшла в місто на цих вихідних? Вони знали про це? Бачили це? Яким чином це відбулося, на вашу думку? Ну, дуже таке питання, яке, в принципі, цікаве. Хоча є пояснення певно офіційне, так, що там і... Можливо, були заручники в цій колонії, не можна було в неї стріляти, про неї ніхто не знав, або це частина великого плану – запустити людей в Донецьку, взяти в блокаду. І ось тут це слово «блокада», яка, в принципі, лякає, так, і викликає певні асоціації з Другою світовою війною. У мене, людина, як у військової людини, те, що зробила керівники АТО, а я думаю, що це поміняли там декого, але міняти треба всю вертикаль. Всіх переводити на нові штати і набирати Міністерство оборони, і всі сили, так, військові структури треба набирати по новій. Бо... Але це не можна зробити в розпал операції. Це треба робити. В розпал, ви маєте на увазі. Оце треба, бо якби це було зроблено 3 місяці тому, то ми б вже давно закінчили цю операцію, і все це інше було б давно закінчено. А так, ну ви дивіться. Сьогодні знову мені телефонують, а телефонують спілка офіцерів, це вже, кажуть, туди телефонують всі, хто тільки про неї чув. Яка біда, зразу дзвонять спілку. Ну, це маразм. На блокпост під Донецьком привезли бронежилети. Гуманітарна допомога з Америки. Народ зрадів. Я розумію, що тут далі якесь продовження буде нетипове, так? Привезли. Хлопці накинулися, машину в бронежилеті привезли, накинулися, не налазять. Чому? Так вони ж дитячі, маленькі. А розіграли, подивилися, так це ж взагалі іграшкові бронежилети. Це для гри в стрікбол. Добре, про цей факт хтось знає, крім спілки офіцерів? Ви повідомили про значить, це? Про цей факт людина, яка сьогодні була на зустрічі з президентом, волонтер, повинна була повідомити, і ця інформація у неї надана. Справа в тому, що подібних фактів, я не думаю, що ці стрейкболівські бронежилети пройшли через кордон. Хоч вони дійсно з Америки. Бо не могли вони пройти під виглядом бойових. Ви хочете сказати, що зайшли справжня кількість справжніх бронежилетів, я маю підозру, що так. Замінено бо... десь на якомусь етапі, а потім сюди приїхало щось інше, от а те десь пішло, а те пішло наліво... продаватися в інтернеті? Чи, бо чи якщо міністр оборони, хай вже, слава Богу, колишній... Це серйозна справа, яка тягне навіть на кримінальну відповідальність, ви розумієте? От... А судді хто? Коли я звертаюся в Генеральну прокуратуру, не я, спілка офіцерів, звертаємося в Генеральну прокуратуру, що в Міністерстві оборони, в медичному управлінні крали, крадуть і продовжують нагло красти. Додаю 40 аркушів додатків, фактів, що крадуть. На другий день мені дзвонять. Ну, припиняйте. Це коли було? Це ще до призначення? Це ж не це було ось. Буквально Україна стала, як кажуть, перебрали, закінчився Євромайдан, почалися нові формування. Зараз... І тут же... Мені відповідають, з Генеральну прокуратуру направив, дзвонять з Міністерства оборони. Не займайся ерундою, все нормально, все під контролем. Приїдь, ми з тобою домовимося. За останні от 2 місяці Міністерство оборони очолює вже 3-я людина. Хоча вона формально, де юре, вона перша без приставки ВО, але 3-я людина Галатей. І от риторика цієї людини, вона, ну, як на вашу думку, вона більш емоційна чи смілива? Я вам дозволю подумати, а також надихнутися певними думками. Ми підготували невеличкий відеоматеріал, буквально хвилинку, давайте його подивимось. І після того ви от або перестанете посміхатися, або будете посміхатися ще ширше. О, це сміх та сльози. Давайте, подивимось. Валерій Вікторович
Гелітей. Не минуло й тижня, як Гелетей в кріслі міністра оборони, а вже заявами сипить. Оптимізм, емоція, а може щось знає. Парад перемоги буде, обов'язково буде, в українському Севастополі. Парад у Севастополі сплять і бачать усі українські тролі. Так, по-доброму, а ви хіба ні? Ну так і радійте, людина ось справами доводить. Не в інтернеті сидить, автомат ладує. Тактичні окуляри, форма. Няш-мяш, Слов'янськ наш і Краматорськ. І ген-ген аж до Донецька. Пане президент, центральний міст площі міста Артемовськ. 16 година, 32 хвилини, дозвольте підняти прапор України. Не встигли гільзи охолонути, а Гелетей на перших шпальтах. Вже заявою про жорсткий силовий наступ без жодного перемир'я. Будь-які переговори можливі виключно після остаточного складення зброї бойовиками. Красунчик, та де там вам, тролям, зрозуміти? Принаймні, це краще, ніж у кріслі гріти. Своє найдорожче. Пане президент, ваша вказівка виконана. Місто Слов'янськ Донецької області зачищено від терористів. Євген Лупаков, голова спілки офіцерів України, капітан першого рангу. От, ну, ми не те, що спробували побачити Гелетея саме таким. Він завжди в потрібному місці, причому в потрібному місці, там, де стоять камери. Ми не кажемо, що це погано. Ми кажемо, що або людина дійсно займається справою, або людина робить собі ім'я на перемогах всього українського народу, скажімо так. Справа в тому, що ми вже говорили, що це не звичайна війна. А це війна під постановку. Бойові дії йдуть під відповідний сценарій. Спочатку пишеться сценарій, а потім плануються бойові дії, які, ззаді яких стоять оператори. Це в першу чергу з боку Росії. Так. Але, на жаль, це і з боку України теж починається. Та не місце міністра оборони там. Він хай краще нормально планує операції і нормально проводить, щоб колони бойовиків Слов'янська, Слов'янство, бойовики вийшли, а наші його з боєм захопили. Молодці, це добре. Ну, це нагадує мені, як брали в свій час Миколаїв, коли німці відійшли, а тут три доби всі думали, чи захоплювати, чи не захоплювати. Варварівку, до речі, де я звідки я родом. Так і тут. Тому показуху треба. От краще б мені, я думаю, і людям показали показовий суд над тими десятками російських диверсантів, яких захопили в полон. Ну, ми ж вже три місяці ловимо російських диверсантів, найомників, чорті там кого ловимо. Один хоча б суд. Іде війна. Ну, тут три дні диверсант, все розібралось. Якщо його не вбили там, а жаль, ну, значить, все, судить. Де показовий суд? Оце було б дієво і для росіян, і для українців, і на Сході. До речі, про росіян. Сьогодні сепаратистів теж саме. Є реакція Міністерства зовнішніх справ Російської Федерації. Сергій Лавров, глава цього відомства, відреагував на заяву Гелетея і Української Міноборони про те, що ніяких мирних планів тепер не буде. Він говорить такі слова. Вони, нехай на площі, це він має на увазі людей, які от там проводили якісь референдуми в Криму, а також виходили на площі під прапорами Російської Федерації, ну, як сепаратисти, так? Вони, нехай на площі, але все-таки були обрані народом, так само, які нинішні лідери у Києві були обрані на Майдані, кидати свій народ і виїжджати в інші українські регіони чи навіть за кордон, нереальна вимога. Це от звільніть, роззброїтеся і вийдіть. Ну, пан Лавров, ми розуміємо, що це за людина, яку політику веде Російська Федерація. Але все ж таки, вони досі не можуть погодитись з тим, що оголошуючи себе не стороною конфлікту, вони автоматично не мають ніяких справ до внутрішньоукраїнських подій, а саме антитерористичної операції. Справа в тому, що ми знаємо з історії, що жодна угода, підписана Московією, Руським царством, Росією, радянською, комуністичною, нинішньою, Радянським Союзом, ніколи в історії світу не виконувалася. Жодна.
Тому слухайте, я ще згадав Переяслівські угоди, от 300... не можуть знайти, бачите, оригінал, бо він знищений, але навіть там в 1654 році, от коли уклали, до речі, сьогодні остаточно 355 років тому була під Конотопом знищена московська армія. Найкраща на той час, а в принципі за всю історію Московії. Так. До речі, ми можемо привітати своїх телеглядачів. Ось скільки символізму, можливо, Галатей про це знав, або згадав. Тут друге питання, що рівень брехні, рівень оці відвертої, наглої демонстрації вседозволеності з боку російського керівництва, от вони якраз і демонструють зараз от подібними заявами. Їм вірити не можна. Але той факт, що вони почали кричати, це вже говорить про те, що вони вже почали лякатися. Якщо вони зараз вимагають провести чергову сесію ОБСЄ... Намагаються, до речі. О. Якщо дозволите, Андрій Келін, постійний представник Росії при ОБСЄ в Європі, сказав сьогодні такі слова. Сьогодні внесли через швейцарське головування проєкт рішення постійної ради, в якому міститься вимога. Так, де, господи, припинити? Загубив. Негайно припинити воєнні дії, вивести українські сили із зони конфлікту. Уряд має створити гуманітарні коридори для цивільних осіб, негайно дозволити допуск продовольства. Допуск продовольства, ми можемо зразу відповісти, вже відбувається. Гуманітарні коридори офіційно не спрацювали, тому що вони постійно знаходились під обстрілем терористів. Тому пропозиції пана Андрія Келіна, вони виглядають дещо дивно. Але хоча, ну, ваша думка, так. От те, що вони почали російською мовою вопіть? Оце, да, вопіть. Верещати. Да. Верещати? Оце говорить про те, що Україна робить абсолютно правильно. Влада робить абсолютно правильно. Коридори для цивільного населення, але з фільтруванням. Обов'язково тих, хто виходить. Молоді, здорові хлопці не повинні виходити на Західну Україну, де там вже бунти. На Західній Україні, в Незалежній Україні бунти почалися. Приїжджають з району бойових дій здоровенні мужики. І кажуть, дайте нам квартиру. І тікають, речі... дайте нам квартиру. Дайте... Андрій Садовий сидів тут на вашому місці, да, і казав, що існує така проблема, коли люди без роду і племені, ну, грубо кажучи, замість того, аби захищати свою батьківщину. А в той же час хлопці з Західної України, мову, за них там воюють, так, і звільняють, ну, тут, їхні, так, землі. Тому цю проблему треба вирішувати. Коридор випускати жінок, дітей, хворих, літніх людей. А молодих тут же, як раніше під час війни було, воєнно-польовий воєнкомат. І на передову. І нехай самі захищають і звільняють. Це вони при своєму попустительстві створили оце. А в більшості, на жаль, випадках і при підтримці місцевого населення ми маємо цю проблему і на Донецьку, і Луганську, і інше. Нехай звільняють і нехай виконують свій чоловічий обов'язок і перед своєю родиною, і перед Україною. Дуже не хочеться вас зупиняти, тому що дійсно ми зараз цікаво говоримо про важливі теми, але все ж таки от останнє питання. На вашу думку, ми заговорили про ці неможливість мирних переговорів. Вони потрібні, ці мирні переговори? Чи антитерористична операція має відбуватися так, як вона відбувається фактично на сьогоднішній день, і бути доведена до логічного кінця? Справа в тому, що Україна живе в міжнародному співтоваристві. Ми не є ізольованою державою. І тому, хочемо чи не хочемо, то під час будь-яких воєн завжди йшли переговори, а зараз тим паче в співтоваристві на нас тиснуть. Про ці переговори. Переговори обов'язково потрібні. Але ото, що зараз зроблено, перекриті кордони, оточені місця скупчень, але це повинно бути не на словах, а й на ділі. Бо якщо бойовики і сепаратисти оточені, то колони з оточення не повинні виходити. І те, що заявляють нинішні, красиво виступає на телебаченні, і погано ми бачимо, коли колони з оточення виходять. І зовсім їх ніхто не знищує. Коли наші літаки збивають тільки тому, що прийняті в Україні ще в 2012 році на озброєння пристрої «Адраси», які продаємо
в Росію, Грузію, в інші країни світу, а це пристрої для того, щоб забезпечити безпеку літальних апаратів, вертольотів, літаків від цих стріл, ігел. Мають працювати, ви хочете. В Україні прийняті на озброєння, ще в 2012 році не встановлені. Льотчики прийшли до міністра оборони, кажуть, да в кінці кінців, дай команду, установи, Україна випускає. Не допускає знищувати, 5 вертольотів, літак збили, і не один. Припиниться, дай команду, і ми установимо, не будуть гинуть наші льотчики, не будуть збивати наші вертольоти. Іди до начальника генштабу. Пішли до цього, то 10 годин вичекали, прийшли, в нього такі очі. Він не знає. На громадську раду Міністерства оборони приходить заступник, вже начальник генштабу не йде. Я йому питання задаю, чому, до яких пір адреси будуть не встановлені. А вони не прийняті на вооруження. Ну так, якщо вище керівництво Міністерства оборони або не знає, або дурня грає, то в будь-якому випадку і в тому, і в іншому вони повинні бути зняті. Ну, зняли міністра. Ні, не зняли, пересунули. Начальника генштабу невідомо, куди засунули. Та не засунуть. Вони всі повинні сидіти за ґратами. Тому спілка офіцерів України і вимагає, що як це не ми, в принципі, вимагаємо, це Майдан вимагав. Перезавантаження влади. А перезавантаження влади повинно бути зроблено єдиним шляхом. Переведення всіх структур державної влади і в першу чергу силових структур на нові штати. Набирати на нові штати перевірених, порядних офіцерів. Як, власне, яким і є Євген Лупаков, у мене всі сумніви розвіялися. Я вам бажаю успіхів, бажаю, щоб ви достукалися туди, куди треба, і спілку офіцерів почули. Голова спілки офіцерів України, капітан першого рангу. А ми разом з вами стукаємо. І от таким чином теж ми стукаємо. І я думаю, що разом ми цю справу зробимо. Однозначно, перемогли в 92-му, відродили військово-морські сили України, відродили Збройні сили України. З допомогою спілки офіцерів, бо ми були першими, ми ще засновані ще з 91-го року. А відродимо зараз, переможемо і тоді. Розбили в Конотопі 355 років тому, розіб'ємо і зараз. Крим буде наш. На цій ноті хороший день на сьогодні завершений. Дивіться нас завтра. Всім на добраніч. Ну і хорошого настрою, і приводів головне для хороших настроїв.